отакої. Кинули на бабки. І так сказав мій друг, який теж займається бджолами. Сидимо ми з ним в розмові, він каже: слухай, чутак, в мене таке відчуття, знаєш, каже, таке от в воздусі прям витає, ніби мене в цьому сезоні кинули на бабки. Я кажу: а що ж не так, що ж не так, вроді меду вкачав, вроді все. А він в цьому сезоні вложився, плотненько так вложився, в районі 100 тисяч гривень. І в результаті він не викачав меду на цю суму. Ну це було логічно прогнозовано. І я йому відразу сказав: чоловіче, тобі потрібно для того, щоб ті твої там джоло-пакети окупилися, зразу положи сітки на прополіс, зразу ж заплануй певну кількість воску, який ти повинен отримати, зразу міняєш маточок, тільки маток плідних на плідних відразу міняєш, проблем тоді не буде. І треба обов'язково збирати пилочок. Чоловік, коротше, слухає, і він такий каже: чувак, ти був правий, каже. Ти був правий просто по тій причині, що якби я не збирав пилочок, якби я не зібрав прополіс, ще віск на черзі буде витоплюватися, каже, я б був би в просаку. Оскільки він, вложивши, ну там в районі 100 тисяч гривень, там більше є, він вложив ці гроші, і він викачує там десь в районі тонни меду. Ну, що є не дуже багато, і тонна меду, якщо її продавати, здати в оптом, але він так само не сильно горить бажанням займатися розрібною торгівлею, він каже, я просто не витягую. Навіть якби я, каже, продав цей мед на 100 тисяч гривень, то в мене все одно сукупні витрати, які далі, вони надмірні. Це ще плюс 50 тисяч для того, щоб там перевезти в джіл, устаканити, допрацювати, якась документація, якісь податки там і так далі. Тобто і цього є так багато-багато на слові. Ніка за рахунок пилочку, він умудрився зібрати гарну пилочку, я витягую ту суму і каже, десь я відчуваю, що мене намахали. А чого намахали? Чого кинули на бабки? Тому що, яку б ти книжку не відкривай, в якій би книжці ти не читай, люба книжка про бджільництво, там пише, що є пасіки, наприклад, товарного напряму. І от пасіка товарного напряму, це мається на увазі медова пасіка, вона виготовляє виключно мед. Виключно мед, більше нічого вона не робить. І в книжці пише, що пасіка товарного напряму, вона займається виробництвом продукції бджільництва, а саме мед, вона його реалізовує, і на цьому пасіка живе. Тільки треба певний об'єм. І все, розумієте? А воно тут так не відбувається. Воно так не відбувається. Ця вся оця колишні описи, вони просто полетіли в тартарари, розумієте? І я на своєму каналі регулярно про це говорю. Панове, якщо ви заходите в галузь бджільництва і не хочете відчуватися кинутим на бабки, отак як сталося з товаришем, вам треба просто собі закарбувати в голові принципи, завдяки яким буде розвиватися і жити ваша пасіка. Вся ота салдепія, це дуже круто. Всі ті старі підручники, це мега круто. Ні в одному підручнику не описана економічна ефективність. Знаю лише один підручник, в якому це зроблено. Підручник Віктора Петровича Поліщука. Якісно описав Віктор Петрович економічну ефективність, економічну доцільність, модель економічного розвитку пасіки, економічної стабільності. Там, знову ж таки, не сильно багато, там є 20 з лишнім сторінок, але вони описані, вони наведені в таблицях, вони дають моменти, як правильно розраховувати ці речі. І чому більшість пасік в Україні не заробляють більше, ніж $1500 в рік? Пояснюю, хочу, щоб ви мене почули. Я розумію, що це відео навряд чи залетить десь в тренди. Я розумію, що це відео побачить, ну, 1000 чоловік від сили. Верніше, 1000 відтворень буде, скільки це чоловік, не знаю. Але я хочу, щоб ви на кінець-то це в собі проробили, прокрутили, взяли бумажку, порахували. Коротше, говоримо про економічну ефективність вашої пасіки. Ваша пасіка не рентабельна. Даю 300%, що ви мене дивитеся, по тій причині, що ваша пасіка не рентабельна. І ви шукаєте шляхи для того, щоб зміцнити економічну ефективність вашої пасіки. Моя пасіка теж дуже довгий час не була рентабельна. І останні роки вона почала набирати рентабельність. І все це пов'язано з тим, що я прокрутив, проробив велику кількість досвіду. Значить, апробував на собі, що таке апробував, випробував, і отримав певні результати. На підставі тих результатів я зробив певні висновки, на висновках я побудував майбутню модель розвитку свого економічного, скажімо так, бджільництва. Я в одній із своїх лекцій, я її вже опублікував другий раз, в рамках школи «Хочу бути бджолярем»,
саме економічна модель вашої пасіки. Там, подивіться, там є відео на каналі. І дуже там чітко дав поняти, що для цього потрібно робити. Там просто лакшері, просто прорахунки класні, такі, як вони є. Але чому? Значить, перше, я відмовився від моделі, що ти не можеш працювати на пасіці сам. Я відмовився від цієї моделі. Що це означає? За радянськими підручниками в колгоспах давали, коли є пасіка, переходила за 25 бджолиних сімей, давали одного молодшого пасічника для головного пасічника. Коли пасіка переходила за 50 сімей, було 2-3 помічники для такого пасічника. Вважалися тяжкою роботою і так далі. При цьому це було максимально економічно недоцільно. Оскільки 50 бджолиних сімей на сьогоднішній день, я не вважаю, що це велика кількість бджіл. На сьогоднішній день я вважаю адекватною великою пасікою від, наголошую, 500 бджолиних сімей. Це та кількість бджолиних сімей, яка вже потребує залучати додаткову робочу працю. Да, навіть вже коли ви переходите за 200, ви маєте користуватися послугами, тимчасово послугами найманих працівників. Тимчасово це на відкачування, на перевезення, тобто це погрузки, розгрузки, загрузки. Ну і можливо це навощування, збивання рамок, нарізання рамок, ось в такій моделі воно повинно бути. Це за 200, коли перевалює. До 200 закатали рукава і працюємо самі. Цього буде достатньо. Далі, це перше. Чому пасіка почала економічно зростати? Друге, я зрозумів, що дуже велику частку отої всієї економіки, да? Ми не беремо зараз там генетику, професіоналізм і так далі. Це вже якби за умовченням це вже є. Да? Тобто ви ж у нас талановитий пасічник. Значить, якщо у вас цього немає, треба почати з цього. Генетика, професіоналізм, технологія і ведення технологічних процесів на пасі, саме формування технологічних карт. Я цього вчу своїх учнів на своїх курсах. Значить, друга складова. Це коли ми в будь-якому бізнесі, да, візьмемо зараз загальну модель бізнесу, маємо певний відсоток ризику. Наприклад, будемо виготовляти папір, є певний відсоток ризику. З'їли миші, неякісний папір, немає ринку там і так далі. Виготовили зерно те саме, є певний відсоток ризику. Наприклад, в агросфері цей ризик мінімізують тим, що є ангари для зберігання безпосередньо готової продукції. Або коли, наприклад, не вродила пшениця, вродив овес, не вродив овес, вродила гречка, не вродила гречка, вродив соняшник. І от таким чином мінімізовуються ризики. Чим пасічники гірше? Нічим. Пасічники це навпаки, набагато потужніше. Коли пасіка займається виготовленням, будь-яка пасіка, лише одного продукту, це велика помилка. Нам необхідно мати мінімум 5 продуктів протягом сезону на своїй пасіці. Кожен для себе формує цих 5 продуктів самостійно, тому що ті продукти, які ми можемо отримати з вулика або виготовити за допомогою або на основі продуктів бджільництва, їх є дуже багато. В нашому магазині тут однозначно ярко це показано, тому що тут є близько 150 найменувань різних продуктів, які ми реалізовуємо. Що я вам рекомендую? Базових 5 моментів. Перший – це мед. Але мед цей водночас останній, тому що як ти не крути, що б ти не робив, бджола мед буде приносити. Немає стільника, навіть ти не доставив, бджола побудує стільник і там буде мед. Друге, прополіс. Я не розумію, чому настільки низька увага до прополісу. В будь-якій книжці відкрий, там про прополіс абзац пише і все на тому. Прополіс – клейка смолиста речовина, яку бджоли збирають з бруньок, дерев, листків, кори і приносять свої вулика для дезінфекції свого гнізда. Все. Оце все, що пишеться про прополіс. Десь глибше зануритися дуже складно, знайти статті дуже складно, знайти інформацію дуже складно. Мало, дуже сильно мало. В порівнянні, наприклад, що є про мед і що є про прополіс, то це тут, допустимо, там 100%, да? А тут ми маємо тільки 5%. І це дуже погано. Прополіс – це та речовина, яку ви можете збирати, очищати. При очищенні ви отримуєте якісний продукт, він гарно зберігається, ви його зберігаєте, і вам не обов'язково його вже бігти здавати. От, допустимо, протягом 10 років, 10 років підряд збирайте прополіс. У
вас 100 бджолиних сімей, на 100 бджолиних сімей збирайте там 7-10 кг прополісу, і цих 10 кг прополісу потім 10 років збирайте, маєте 100 кг прополісу, і це буде ваша фінансова подушка. Але прополіс буде дорожче. Однозначно. Можливо, десь знайдете кращі умови, чим там 1200-1300 гривень за кілограм, оптом я маю на увазі. Можливо, ви самі почнете настоянки робити, і у вас буде велика кількість сировини. Збирайте прополіс. Прополіс – це можливість зробити введенням вашого пасічницького господарства стабільним. Так, 100 грам прополісу можна зібрати з одної бджолиної сім'ї. Це буде потолок товарного прополісу. Но тим не менше, ви коли його збираєте, ви ніяк не шкодите для бджіл. Абсолютно ніяк не шкодите для бджіл. Тому що бджоли все одно збирають прополіс, він на рамках захолодає, а потім ви його очищаєте, воно викидається в смітник. Друге, коли ми пройшли стадію, що ми зрозуміли, що прополіс треба збирати, це технологічно нескладно, сітку поклали, маєте чистий спокій. Це технологічно вигідно, тому що мінімум затрат. Наскільки лайтового продукту, як прополіс, бджінистий не існує. Навіть на виготовлення меду вам необхідна велика кількість енергії, ресурсів, затрат, причинно-наслідкових зв'язків і так далі. Третє. Збирайте пилок. Збирайте пилок. Оце твердження, яке є в радянських книжках, що якщо ви збираєте пилок, то ви просаджуєте розвиток бджолиної сім'ї, чи ви забираєте дорогоцінний білковий корм, якого так мало, то це на основі моєї практики, це невірне твердження. Я неодноразово в своїх відео показував, що стоїть пилкозбірник, повний пилкозбірник продукції, і в результаті ми отримуємо повний пилкозбірник продукції, і в результаті я відкриваю вулик, а там 2-3 рамки перги. Або там є на рамках перга. Да, і цього достатньо для розвитку бджолиної сім'ї. Відома інформація, що перги бджолам для нормального активного розвитку весною необхідно 2-3 рамки. Залежно від сили сім'ї. Для сильної сім'ї 3 рамки перги. Цього буде максимально достатньо для того, щоб забезпечити розвиток нарощування бджіл в ранньовесняний період і впродовж всього періоду. Думаю, якщо в сім'ї знаходиться від 2 до 3 рамок перги, це мається на увазі, що рамка повинна бути заповнена хоча б на 70%, такі безпосередньо бджоли і бджолині сім'ї будуть гарно розвиватися. Відповідно, дуже важливо, це якість цієї перги. Ну, мається на увазі, що це не повинна бути соєва мука, там сухе молоко і так далі. Це повинна бути справжня перга. Якщо такої можливості там або в гнізді немає стільки, тобто у вас немає можливості весною поставити для розвитку цю пергу, необхідно давати білкову підкормку в різних форматах. Зараз на цьому не зупиняємося, йдемо далі. Тому, коли ви збираєте пилок, ви і повинні думати про пергу. Ви зараз кажете, а як ми з сім'ї збираємо пилок і ще й забираємо всю пергу? Ні. Пилок коштує одну ціну, перга коштує іншу ціну. І коли ви збираєте пилок, ви можете умовно пасіку поділити на дві частини. Наприклад, ви маєте 20 сімей, ви маєте 10 сімей, збираєте пилочок, 10 сімей, збираєте пергу. Чому так? Тому що пилок, оптова ціна пилку, закупка на сьогоднішній день – це 250 гривень, це приблизно плюс-мінус середня ціна, 250 гривень. А оптова ціна закупка перги, вона коливається до 2000, від 1500 до 2000 гривень за 1 кілограм. Тому ви можете запросто це збирати. Також є технологія промислового збору перги. Ми в рамках школи «Хочу бути бджолярем» таку технологію описували. Ми брали оцей стільник, який на Апімонді зайняв третє місце, бронзову медаль привезли безпосередньо, не пам'ятаю, в якій країні було, з Апімонді привезли. Здається, це було в Чилі, ця Апімондія, де презентували цю розробку українських вчених. Це Броварський Валерій Дмитрович, Гуслій Юрій Сергійович і от таким от чином, там були інші, я не вдаюсь, не присвоюю нікому авторство, але це дві людини, які були ключові в цьому напрямку. Гуслій це все робив, втілював, да, а от Броварський це все діло, якби, ну, методику розробив і так далі. І нею сьогодні вже користуються. Завдяки цій методиці можна виготовляти, ну, кучу перги. Звісно ж, перга буде дещо з іншими безпосередньо показниками, саме фізико-хімічними і так далі, з наповненням іншим трошки буде, але воно так само пилок, все те саме, все залежить від того, наскільки ви якісно опанували цю методику. І там можна вже кілограмами ту пергу виготовляти. Тому ви повинні про це знати, ви повинні це робити. Далі, крім цього, у вас є на пасіці віск. Ну, що ви не кажіть, як ви не робіть,
забрус ми зрізали, треба перетопити. Стільник старий треба вибракувати, десь язика бджола настроїла, треба зрізати, перетопити і так далі. Воску завжди буде багато. В умовах моєї пасіки в мене бджоли за сезон відтягують від 10 до 15 стільничків. Я на сезон на любу сім'ю закладаю 10 стільничків. Якісь слабші відтягнуть трошки менше, це будуть відводки, це можуть бути бджолопакети, все що завгодно. Але сім'я буде мати 10, не менше як 10, від 10 до 15. Значить, бджолопакет буде мати там десь 6-7 рамок відтягне. Відповідно, різниці ми получаємо середнє треба на сезон на кожну сім'ю 10 рамок вощини. Тобто 100 сімей – 1000 рамок вощини, 70 сімей – 700 рамок вощини. Це буде правильно. Звісно, є регіони, де менше тянуть, де більше тянуть, в когось якісь такі бджоли, не такі, в умовах моєї пасіки, це Хмельницька область, це працює, і бджоли це все діло тягнуть. Далі, виходячи з логічної, правильної математики, значить воскової математики, я думаю, ви ніколи навіть не заморочувалися, скільки ж ви отримуєте того воску в розрахунку на певну кількість сімей з умов там, використання певної кількості вощини. Значить, має бути так. Ви думаєте, як хочете, але має бути так. Значить, у вас є листок вощини. Листок вощини по ДСТУ має важити 75 грам, товщиною бути 1 мм і має бути з бджолиним гравіюванням, бджолиною коміркою, денежком бджолиної комірки. Він має бути виготовлений 100% з воску і безпосередньо є його певний формат. І от цей листочок вощини повинен бути відтягнутий бджолами, і він, коли стає стільником, там плюс 75 грам воску. Коли вощина важить 85-90 грам, це фальсифікована вощина, тому що вощина важити стільки не повинна. Вона не відповідає ДСТУ. Запам'ятайте це. Зайдіть просто ДСТУ, це ж не я придумав, зайдіть ДСТУ, почитайте ДСТУ про вощину і будете трошки підкованішим. Значить, і коли ви берете вощину, яка важить 85-90 грам, то ви автоматично сам собі врізаєте кількість виходу воску, який ви отримаєте на пасці. Чому? Тому що бджоли все одно дострою стільник тільки до певного етапу. Все. Це буде там плюс-мінус 140-160 грам, ну 150 беремо середньо. І тоді сухий розрахунок. Значить, коли ми беремо 10 листочків, це 750 грам. Коли ми забираємо 10 стільничків, це 1,5 кілограма. Ми виплавляємо і отримуємо віск і мерву. Мерву ми приймаємо, віск ми приймаємо. І на сьогоднішній день проблем в нас з цим немає. Ви можете в нас реалізовувати свою мерву. Значить, коли ви ці всі речі робите, ви в плюсі. Відповідно, в плюсі. Ну і плюс ви добираєте забрусом, ви добираєте язиками, ви добираєте там іншими сторонніми чинниками, через які появляється вощенка, віск, верніше. І вас виходить чистими заробляти, ну, 1 кілограм воску ви можете з кожної сім'ї чисто, чистими, ще раз, тобто при умові, що ви 10 листочків повернули назад, заробляти. А 1 кілограмчик, це на сьогоднішній день, якщо ви зробите свічку і її продасте, це 400 гривень кілограм, приблизно 400, 500, 600. Коли ви просто здасте, це 250 гривень кілограм. Казалось би, єрунда, ну, коли в нас 100 таких сімей, і коли в нас 100 таких кілограм, ну, немало, небагато, 25 тисяч, але відбиваємо пальне і далі працюємо з нашими бджолами. Розумієте логіку, так? Або, наприклад, ви платите за якийсь, купляєте тару, платите за якийсь період, якійсь людині, а якщо ви цих 100 кілограм реалізуєте за вищою ціною, заморочитеся, очистите цей віск, завдяки тому, що він буде очищений, цей віск, ви зможете його реалізувати в медичні заклади. Шукайте, це все є. Ми, наприклад, як компанія Beekeeper of Ukraine, постачаємо віск для деяких косметологічних клінік, і вони в нас купують віск, але ми його очищаємо 400 гривень за кілограм. Там є певні вимоги, ми їх витримали, ми їм відповідаємо і постачаємо. Далі, коли ми зібрали вже мед, пилок, прополіс, пергу, віск, 5, все, цього достатньо, це 5 базових продуктів. Ну, ви можете додатково гомогенат збирати. Ну це теж треба вже заморочитись. Додатково маткове молочко також потрібно заморочитись. Додатково продавати маточок. Небагато. Продайте 100 маток за сезон. Це небагато. Це одна закладка маток в одній сім'ї виховательці. 100 маточок. Продайте. По 300 гривень за штучку.
і ви плюсанете плюс 30 тисяч. І от таким чином ви плюсуєте, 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 і ви виходите ще на X100. І ваша пасіка дивовижним способом, чарівними методиками стає рентабельна. До рентабельності потрібно прийти. І якщо ви на своїй пасіці покращите технологію, ту, якою ви користуєтеся, як правило, вона це лежаки, це якісь звонестирамочники, блін, це ще можуть бути якісь рогаті вулики, це можуть бути альпійські вулики, та по-різному воно, коротше, може бути. Да, тому що між рогатими альпійцями є різниця, якщо що. Це може бути 145-та система і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато цих систем. Покращить кожен параметр. Давайте я вам назву зараз 10 параметрів, які ви покращите всього-навсього на 1%, і ваша пасіка на 10% стане рентабельніша. Перше – це система вуликів. Друге – це система перевезень бджіл. Третє – це система відкачування меду. Четверте – це система збору бджіл в гніздо. П'яте – це система обробок, ветеринарних обробок, не тільки від кліща, а протягом всього сезону. Це треба брати на контроль. Далі – система, по якій ви, скажімо так, закупляєте на свою пасіку необхідну кількість оснащення, інвентарю, обладнання і так далі. Далі – система, при якій ви реалізовуєте, продайте ваш мед, допустимо, по 50 гривень, а коли ви його продасте на 1% більше, це добавити тих 50 копійок чи ту гривню, або, допустимо, 5 гривень, це ще збільшить рентабельність вашої пасіки. Потім прокачайте трошки медійку. Не хочете качати медійки? Окей, зробіть так, щоб на вашу пасіку приходили туристи з цілею апі туризму. Ще 1% добавили. Потім добавте ще 1%, виходячи з того, що у вас, наприклад, стара медогонка, зробіть нову медогонку. Тобто, щоб швидше відкачувати мед. Наприклад, ви працюєте на відкачуванні меду сам, запросіть наступного разу двох помічників, студентів, візьміть на кафедрі бджільництва, завдяки залюбки попрацюють, заплатіть їм, це ще плюс 1%. І ще 1% можемо назвати, це генетика. Покращіть генетику всього-навсього на 1%. От 10 я вам назвав, 10 пунктів, які при покращенні яких ви збільшуєте рентабельність своєї пасіки. Ось так воно працює. Я розумію, що дуже багато є скептиків, я розумію, що дуже багато є людей, які скажуть, а що ти мелиш? Я розумію, що дуже багато є людей, які не розуміють цього, вони не здатні це зрозуміти просто, тому що низький рівень освіти в галузі бджільництва. Але є люди, які кажуть, окей, мені мало продавати мед 50 гривень за кілограм, я зроблю медівку, зробили тонну медівки і реалізовують її по 300 гривень літра чи по 200 гривень літра, а в кожну літру входить 300 грам меду. І тоді їхній мед автоматично стає по 150 гривень за кілограм, там, чи по 300, чи по 600 гривень за кілограм. Це залежить від того, що хто як мутить і як робить. І рентабельність такої пасіки збільшується. І він мені каже, мені треба для виготовлення медівки тонна меду. Тонну меду я можу відкачати з 30 бджолиних сімей. На якого чорта мені мати 100 бджолиних сімей, якщо я з 30 можу відкачати тонну меду і зробити необхідну кількість медівки. Панове, завдяки таким моментам, завдяки таким дрібничкам, ми збільшуємо рентабельність свого пасічницького господарства. В принципі, це те, що я хотів до вас донести. І щоб у вас не було таких ситуацій, що ви сидите і думаєте, блін, мене на бабки кинули. Тому що ви вложилися в бізнес, який не дає прибутку. Ви вложилися в бізнес, яким не можете керувати. Тому що бджільництво – це один із найбільш високоризикованих бізнесів в сільському господарстві. Більш ризикованого я не знаю. Тому що корова стоїть на одному місці, і ми їй дамо сіна. Якого сіна дамо, таке молоко получимо. Скільки сіна дамо, стільки молока получимо. Як почистимо коло неї, так вона буде хворіти чи добре жити. Як напоїмо, так і будемо мати. Ну, коли ми маємо справу з бджолами, яка раз вулика полетіла, куди вона полетіла, ми не знаємо. Що вона принесе, коли вона десь полетіла, той вулик, чи хворобу, чи мед, ми теж не знаємо, розумієте? Тому бджільництво – це складний бізнес. Це високоризикований бізнес, який потребує кваліфікації, який потребує відповідної компетенції, який потребує постійної концентрації уваги, креативу постійно. І бджільництво – це та сфера, яка вас дуже сильно буде розвивати. Бджільництво – це та сфера, яка вас заставляє думати, по-справжньому думати. Бджільництво – це та сфера, яка вас змушує постійно знаходити нові варіанти розвитку подій, варіанти, ви моделюєте ці всі речі. Бджільництво – це те, що вас змушує бути компетентним в своїй сфері. І поки ви не розберетеся в деталях,
ви не отримаєте результат. Бджільництво це той вид бізнесу, який мега ризикований, але водночас мега прибутковий. І от більша кількість людей, які заходять в бджільництво, вони ведуться на мега прибутковий. Починають вощину в своїх гаражах кліпати, не понімаючи, ні хрена не понімаючи про вощину. Купили станка, є там 200 тисяч гривень, купили станка і кліпають ту вощину, а потім все українське бджільництво від цього страдає. Або поставили, домовилися, скинулися там по 10 тисяч доларів, поставили там 500 бджолиних сімей, а потім ті 500 бджолиних сімей не перезимували, загинули, їх потравили, все, втратили гроші. А розуміння, як відновлювати, як працювати, як розвиватися, немає. Як контролювати ці механізми, немає. Значить, і тому люди ведуться, що ага, 100 бджолиних сімей, я зможу викачати 5 тонн меду, здати тих 5 тонн меду по 70 гривень і отримати 700 тисяч. Чи там отримати 300 тисяч гривень, чи 350, чи 400, неважно. Оце я зароблю, це бабки. Я ж на своїй роботі в охрані скільки в житті не заробляв. І люди на це ведуться. Але те, скільки пунктів стоїть за тим, щоб дойти до цього результату, навіть не хочуть углиблюватись. Тому стільки є хаяння на бджільництво, стільки є помилок в бджільництві, стільки є ниття, що мед дешевий і так далі, і так далі, і так далі. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, я працюю для вас, працюю для розвитку галузі бджільництва. Замовляйте в нас вощинку Кулакова, ми знаємо, що ми продаємо, ми знаємо, як ми реалізовуємо. Вощина Кулакова – це найкраща, на мій погляд, вощина в Україні, з якою я на сьогоднішній день стикався. Чому? Тому що вона виготовлена дійсно з воску. Тому що Юрій Сергійович – єдиний в Україні, хто володіє технологією ультразвукової очистки воску. І завдяки цьому ті всі стерильні парафіни та все говно, яке попадає в віск, він вибирає, забирає, видаляє. І все тоді стає добре. Якщо ви хочете займатися бджільництвом, можете записуватись на мої індивідуальні курси по бджільництву. Я їх проводжу, у нас є певна кількість людей, у нас на сьогоднішній день до 15 чоловік, 14 чоловік, якщо я не помиляюся. Ми вчимося, ми зустрічаємося по вечорах, ми розбираємо різні теми, люди між собою спілкуються, знайомляться, вони стають більш компетентні, вони мають зв'язки, ми відразу відсікаємо ті речі, які не будуть працювати, тому що такий звичайний приклад, наприклад, всі люди, які хочуть займатися прополісом, дуже фанатіють бразильською технологією збору прополісу. А що за нею стоїть? Як вона працюватиме в умовах України? Якби вона працювала, вона вже була б інтегрована. Я людям це пояснюю. Пояснюю методики, чому вона не буде працювати, чому треба користуватись тим, чим ми користуємося. Або потрібно щось вдосконалювати. Таких моментів є багато. Але все це ви можете побачити тільки на наших курсах. Всім гарного дня. І давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому врятуємо світ.